От такий у нас сьогодні під вечір гряд пройшов. Жаль, грядини не збереглись. От вони розтають. Як вишня завбільшки. Ось вони. Ще є грядини. От вони. Який у нас гряд прийшов. От. Під вечір. Ось він. Ось дивіться, скільки гряди. Ось такий гряд прийшов у нас сьогодні. Як я і накаркав, як кажуть. От. А я вгадав майже на 100%. От вони шевеляться. Усіяно як. Вся клубника усіяна. Рядом. Хоча її вкрив. Боюсь, гряд її трошки побив. От он. Вон скільки гряда. Гляньте. Скільки грядів. Все усіяно грядом. Тобто 2-3 числа у нас був заморозок, а зараз гряд випав. От он. Питався я укрити клубничку, но от так укривав, спасав, а гряд от майже і не пошкодив. Ну спас я тільки грядини от такі. От вони. От такий у нас розклад получився. Біле, усіяне. От такі здорові є. От такі хороші грядини. Зараз вони розтануть. От вони. Ще й тут. Ось клубника вже готова. Ну майже не покоцана така клубника. Клубника і гряд. Класно. От он. Гряд. Клубника. От такі у нас пейзажики. Не те горе, так друге. Тут гряда, все, тьмада. Маса гряд. От які вони здорові. На фоні листків. На фоні клубники. От клубника і грядина. Представляєте, який удар стихії. Десь посікло все одно.